Коли востаннє ремонтували бульвар Куліша, мешканці прилеглих будинків не пригадують. Замість пішохідних доріжок на бульварі розбиті стежки без освітлення та лавок. Кілька заяв мешканців і бульвар Куліша ще минулого року внесли до списку капітальних ремонтів. До оновлення бульвару приступили влітку цього року. Обсяг робіт великий. Сьогодні комунальники вже закінчили облаштовувати пішохідні доріжки та встановили один дитячий майданчик. Я думаю, що протягом максимум до 3 тижнів роботи будуть завершені. Бульвар буде повністю готовий до експлуатації. Сьогодні є ще пропозиції від мешканців, де вони просять там врахувати їхню думку стосовно збільшення кількості місць для паркування автомобілів. Поки роботи не завершені, можна це врахувати, для того, щоб потім не переробляти. З'явиться на бульварі ще один дитячий майданчик та великий спортивний майданчик, де облаштують тренажери під відкритим небом, як на острівку Чайка. Також цього року тут відремонтують міжбудинковий проїзд.